Закарпаття може стати частиною Угорщини, так чи ні? Ніколи. Ніколи? Та ну це сказки, значить, бабуся байки, які тут, ви знаєте, дуже багато журналістів, і не ображайтесь на мене, от їм треба якісь сенсації. От москаль вже спік хліб, купив, бо ми, той рік ми взяли перше місце по внутрішньому туризму. 36% всіх, хто віддихав в Україні, відпочивали в нас, перегнавши Львівську і знамениту Івано-Франківську область. І от я купляю вишиваний рушник, і журналістка одна мені каже: це щоб ви вже мадярів чекаєте, да, зустрічати, купили. Ну, знаєте, це не буде ніколи. Такого не буде. Перше, вони є члени Євросоюзу, друге, вони є члени НАТО. Друге, там помірковане керівництво, які, що вони там мають свої відносини з Путіним, зрозумів. Це чисто економічні інші. Закарпатській області люба допомога, яка ночі позвонити, через годину все з Угорщини. Буде з Угорщини.